Тепер треба сфоткати. Сфоткаються. А бля, сука, нахуй! Єбать! Ахуєть! Сука! А нахуй, бля! І волки, сука, в голові поставались. Блять, да оця хуйня, прям так різко піднявся в неї. Сука, іголку тільки що викинув, у волосах застряв. Блять! А ну покажи, фу, кто. Та там ніхуя не буде. Ну, я, може, ще щось буде. Ні. А через полчаса, як не тече повна голова, то буде видно. Тварили шиповні, ще жіна нахуй заєбали, блядь. А, бля. Все, перша сцена. О-о-о. Вони ж статую мене привернули. А ну, тихо сам. Пиздец. Андрей, іди сфоткайте дерево крупним планом, це буде, типа, як скриншот. Через фотошоп треба.